22 грудня у кінотеатрі імені Шевченка відбулося перше засідання другої позачергової сесії Тячівської міськради. Оскільки один із обраних до міськради депутатів від політсили «Опоблок за життя» не зареєструвався протягом 20 днів, то міська ТВК визнала повноваження наступного за списком кандидата – Віталія Майора. Разом з колегою Іваном Феєром вони склали присягу депутата та отримали посвідчення. На сесії депутати затвердили графік особистого прийому громадян, створили адмінкомісію при виконавчому комітеті та уповноважили посадовців на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Також доповнили перелік послуг, які надаватиме ЦНАП. У Тячівській громаді створили низку комунальних закладів та затвердили їх структури. Зокрема, з нового року громадам передали повноваження у сфері соціального захисту. Районний територіальний центр з 1 січня будуть ліквідовувати, тому що представники інших громад відмовилися співфінансувати. У нас виникла необхідність утворити власний центр надання соціальних послуг. Для осіб, сімей, які належать до вразливих груп населення, перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. У структурі центру зі 120 працівників залишили 18, а так званий денний стаціонар скоротили повністю. Відтепер скористатись послугами центру зможуть лише ті, хто справді потребує сторонньої допомоги. Для цього потрібно подати заяву до ЦНАПу або сільського комітету та отримати висновок медиків. Дотепер, щоб ми розуміли, я правду буду казати, бо воно так було. Набирали собі 10 осіб, йшли, їм відкривали одиницю. Тепер ми хочемо зробити повний аналіз, що є, кому надають. І зробити так, як пише закон. Заява, комісія пишуть, що да, ця особа потребує. Попередній аналіз показав, що там є люди, які не відповідають цьому. Йшлося і про функціонування в громаді дитячо-юнацької спортивної школи. Чисельності пропонується 18 осіб. Сюди входить адміністративно-господарський персонал 2 чоловіка. Це директор і бухгалтер, який буде відповідно виконувати функції фахівця з публічних закупівель для забезпечення діяльності закладу. І друга частина – це тренерський склад у складі 16 чоловік. Громада прийняла у підпорядкування і Тячівську дитячу школу мистецтв. На зміну колишньому районному будинку культури створили культурно-мистецький центр Тячівської міської ради. 76 працівників у новоствореному закладі залишили 27. Це є будинок культури села Руське Поле та клуб села Тячівки, а також бібліотечну систему, до якої відноситься доросла дитяча бібліотека міста Тячів, бібліотеки села Руське Поле, села Лази та села Округли. Він налічує 27 штатних одиниць. Це є у нас тут і господарський персонал, і бібліотечна система, і творчий персонал, і адміністративний персонал центру. Створили й освітні заклади – центр позашкільної роботи та міжшкільний комбінат. Депутати вирішили, освітньо-технічна установа працюватиме до кінця навчального року, відтак її подальшу долю переглянуть. Серед іншого, депутати прийняли зміни до бюджету на 2020 рік, розглянули містобудівні та земельні питання.